У Дніпропетровську почастішали випадки обману приватних підприємців. Схема шахраїв проста. До торговельних точок приходять невідомі, представляються працівниками інспекції і захисту прав споживачів та нібито фіксують порушення. Аби не надавати справі розголосу, підприємцям пропонують зателефонувати керівникам псевдоконтролерів та вирішити питання одразу ж на місці. Часто шахраї кажуть, що на товари, представлені у даному місці, нібито надійшла анонімна скарга, тож вони зобов'язані перевірити всі необхідні документи. Аби не потрапити до аферистів на гачок, підприємцям слід пам'ятати, що справжні контролери завжди мають при собі направлення на перевірку, де вказані їхні прізвища та посади. Обращаю внимание предпринимателей, что ни в коем случае не идти на поводу у мошенников, обращаться, если уже к вам пришли инспектора или сотрудники, обращаться можно по телефону 379-08-79 в управление или по адресу Высоковольтная, 14.